Водія, який збив 12-річного хлопчика у Первомайську і втік, затримали на Київщині. Вчора на Миколаївщині невідомий наїхав на дитину на пішохідному переході і навіть не зупинився. Хлопчика з травмами забрали до лікарні. Патрульні одразу розпочали пошуки водія. Він намагався втекти до столиці одеською трасою на автівці, на якій і скоїв порушення. Згодом його машину помітили у Білій церкві. Патрульні наздогнали і затримали його. Проти 27-річного водія відкрили кримінальну справу за порушення правил дорожнього руху. На землю! На землю! Руки на землю!